урочистості з нагоди Дня Конституції в Покровську розпочалися з гімну. В залі представники влади, самоорганізації населення, волонтери, військові. Усі ці люди кожен день роблять свій важливий внесок у те, аби у цей воєнний час країна боролася, жила і за можливості розвивалася. Сергій Добряк, вітаючи з Днем Конституції, зазначив, що це одне з найважливіших свят нашої держави. І українська Конституція недаремно є у списку найдемократичніших у світі. Ворог вже 9 років поспіль воєнним шляхом, оманливим шляхом нав'язує нам свої правила гри, свої закони. Але всі сили спротиву, військові, Нацпол, Нацгвардія, волонтери, всі сили спротиву сьогодні воюють і перемагають, щоб ми, наше суспільство, жило по нашим правилам. Пам'ять українців, котрі загинули від російської агресії, вшанували хвилиною мовчання. І перейшли до нагороджень. Подяки та відзнаки вручили військовим і мешканцям громади, котрі роблять значний внесок у її розбудову. Макаровій Анастасії Анатоліївні, інспектору комунальної установи Покровський координаційний комітет самоорганізації населення. Сьогодні я отримала подяку, дуже довольна, дуже рада, але це подяка не тільки моя подяка, це подяка всього нашого комітету самоорганізації. Головна перемога і мирне небо над головою. Патріотичними виступами учасників заходу порадували дитячі та дорослі творчі колективи Покровської громади.